І знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Вчора через пориви вітру зірвало тисячу квадратних метрів даху з будівлі підприємства. Це трапилося у селі Поділля Заліщицького району. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, будівля недіюча, площа даху загалом 2000 метрів. Там проводили реконструкцію, ніхто не травмувався. Також, за словами Анатолія Крука, за добу в області сталося 32 пожежі. 23 із них – це пожежі сухої трави. Вчора о 23:52 у селі Тилявка Шумського району горіла господарська будівля. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів. Під час пожежі загинула худоба. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Вчора о 19:21 в Тернополі на вулиці Шептицького сталося ДТП. Зіткнулися «Део Сенс» і «Форд Скорпіо». Травмувалися двоє людей. Водій «Део» 1957 року народження і пасажир «Форда» 2000 року народження. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. У 62-річного чоловіка медики діагностували струс головного мозку, закриту черепно-мозкову травму, а у 18-річного пасажира Форда множинні садне обличчя. Обох госпіталізували в університетську лікарню, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний виграв гонку переслідування на чемпіонаті світу у шведському Естерсунді. 27-річний спортсмен показав результат 31 хвилина і 54 секунди. Другим став норвежець Йоханнес Тінгнесбю. Відставання 8,3 секунди. Третє місце зайняв француз Картен Фійон Майє. Відставання 17,7 секунди. Розпочинав тренуватися наш спортсмен, тернополянин Дмитро Підручний в селі Острів на лижній базі, каже його перший тренер Олег Бунт. Майстри спорту з лижних гонок. Вони батько з Березовиці, мама з Острова. Тренувалися в мене колись. Мама дуже багато вигравала в Україну, показувала досить нормальні результати. Живуть вони в Острові, недалеко там і той ліс, та лижна база Острівська, яка дає плоди. Микола Петровичу Панасюк на тій Острівській базі, можна сказати, що знайшов. І Діма дійсно зразу почав показувати досить прилічні результати. І напевно, гени оті батьківські також своє робили. Микола Петрович досить багато уваги йому приділяв в лижних гонках. Таких хлопців, як він, як Діма, там більше в тій групі в нього не було, і він попросив, давай попробуємо ми його в біатлон. І я підхватив його, і так приблизно по таких самих шляхах, як Олена Підручну, в Підгороднє забирав з острова, їхали в Підгороднє, почали стріляти. І саме головне, що десь характер там також є досить такий спортивний, вміє проаналізувати сам. І той результат, то також, крім того, що батьки дали, він дійсно і батько, і мама за нього стоять горою. Сьогодні не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак, світла не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Степана Бандери, 1, 3, 4 і на вулицях Татарська і Шопена. Причина вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами о 8:30.